Так, триває розслідування. Вчора і сьогодні відбувалося засідання експертної комісії. Експерти на сьогоднішній момент отримали вже ті зразки предметів, які могли бути причиною спалаху на поверхні. Ними займаються експерти. Вчора і сьогодні ведуться опитування тих гірників, які на цей момент були в лаві. І це все дасть можливість прояснити і дати загальну картину розслідування. Що стосується роботи шахти, спочатку повинна закінчити свою роботу експертна комісія. На вчорашній день рівень метану при допустимій нормі 1,5% сягав 4%. Тому порівняно з 17%, які були на наступний день після аварії, це суттєво менше. Але тільки після повного проведення і безпечних робіт можна буде приступити до відновлення. Я сумніваюся, що сьогодні будуть повні висновки комісії, хоча вчора комісія вже чітко озвучила декілька версій, які вони вважають могли стати причиною спалаху, але кожна з цих версій. В сьогоднішній момент в лікарні знаходяться всі 23 постраждавших, стан їхній є різний. Ми сподіваємося, що є частина людей, які вже можуть бути в найближчий час виписані, але за запевненнями лікарів вони не спішать, вони хочуть повністю унеможливити будь-які.